Штучна ялинка чи жива? Цей вибір перед Новим роком робить чи не кожен. У Європі раду ставлять живі ялинки, але за певних умов. По-перше, деревце має бути екологічне, тобто вирощене без пестицидів. По-друге, витривале, щоб не осипалося. Вихід знайшли в Данії. Який саме? Дивіться. Ці данські ялинки мають ідеальну форму і точно простоять в приміщенні до закінчення свят. Збережуть свій первісний вигляд, не обсипляться і не пожовтіють. Данія вже роками експортер номер один різдвяних дерев у Європі. Скандинавська країна – лідер у сфері сталого розвитку. Нині ж данці задають найвищі екологічні стандарти в цьому бізнесі. Науковці придумали, як витрачати менше пестицидів на ялинку, але щоб стояла вона довго і витримала кліматичні сюрпризи. І щоб європейці не віддавали перевагу штучним деревам на Новий рік. Адже на їх виробництво витрачають нафту, а пластик потім роками розкладається. Дерева вбиває переважно різка зміна температури, якісь погодні крайнощі. Наприклад, у нас була посуха кілька років, тож для дерев настали скрутні часи. Треба, аби ялинки витримали дуже сильні морози або різке тепло. Витривалу красуню створить шляхом схрещення ялиці Нордмана із Кавказьких гір з рідкісним турецьким хвойним деревом. Новий тип ялинки менш примхливий. Ми майже не будемо використовувати пестициди і не труїтимемо цим землю і рослини. Водночас дерево стане витривалішим до змін клімату. Не опадатимуть голки. Штучні ялинки часто в очах покупців краща альтернатива за живу, кажуть данські науковці. Багато людей готові купляти натуральні новорічні дерева лише за умов, що їх виростять без пестицидів. Тож дослідники придумали, як зробити ялинковий бізнес екологічнішим для ґрунту. Природозахисники все частіше говорять про те, що на ялинковий бізнес може вплинути глобальне потепління. Плюс активістів турбує, що підприємці використовують хімікати і труять землю. Новим видом ялинки ми вирішуємо два проблемні питання. Таким чином, багато екосвідомих людей купуватимуть натуральні дерева частіше за штучні. А по-друге, схрещені ялинки, які посадять сьогодні, за 9 років, коли виростуть, будуть стійкішими до тих погодних умов, які на них чекають в Скандинавії. Я завжди віддаю перевагу живій ялинці. Це як частина природи у твоїх стінах. А от обирати пластикове дерево, як на мене, неправильно. Науковці мріють, що такий вибір робитимуть частіше, і мода на ековирощування ялинок пошириться далі. А новий вид красунь довгожителів суттєво посуне з ринку штучні різдвяні ялинки. Адже пластикові дерева та хімічні добрива, якими щедро поливають такі плантації, залишають чималий вуглецевий слід в атмосфері. Наталя Луценко, Факти, ICTV.